Вітаю, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал не встояв перед ураганом. Команди з 8 областей взяли участь у відкритому кубку Рівненщини з тхеквондо ВТФ. Для мене це все, для мене, ну, тобто, це моє любиме заняття. Збірна України з дзюдо у Рівному готується до чемпіонату Європи серед слабозорих. Я був вже чемпіоном Європи 2 роки тому. Тепер мені буде ще важче, напевно, відстояти його. Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Розпочнемо випуск з не надто приємної інформації. Баскетбольна команда «Лучіс» із Луцька у середу ввечері потрапила у ДТП під Обаровим. Водій мікроавтобус на швидкості врізався у фуру, яка розверталася. Водій загинув на місці. 9 баскетболістів були госпіталізовані, 3 з них у тяжкому стані. Луцька команда їхала до Рівного на календарну гру аматорської баскетбольної ліги проти «Енергетика» із Нетішина. Ми учасуємо в Ровенському, аматорська ліга. Участвують типу, любі желаючі команди, які заявилися. Ну і ми так, кожен тиждень ми сюди їздимо і грати. І до інших подій. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» зазнав поразки на своєму майданчику. Програли рівняни Івано-Франківському «Урагану». Цей поєдинок наша команда проводила після вимушеної тритижневої перерви, пов'язаної з участю харківського «Локомотива» в Кубку УЄФА. Це може і в мінус, але... І все-таки якийсь плюс є те, що у нас гравці були травмовані. Я кажу, що Дрогобець почав тренуватися 2 дні, Марнюк вже чуть довше тренується, там Басіч, Фаренюк тиждень тренується. Ну, це теж цього мало. Якби ми грали тиждень назад, то взагалі не було б кому грати. Розпочався поєдинок проти «Урагану» на Рівних. Першим вийти вперед чудову нагоду мав «Кардинал». Сергій Тригубець та Андрій Черненко вийшли на побачення з голкіпером франківців, але не переграли Кирила Ципуна. Атака у відповідь гостей. Поляк Павел Будняк пробиває, а Андрій Сімка вдало підставляє ногу. Ще хвилина і «Ураган» забиває вдруге, відзначився Сергій Якунін. На радість рівненської публіки ще до перерви Михайло Волянюк 1 гол відіграв. Не вистачало, може, концентрації, може, десь ми чуть-чуть пересиджували вже, бо не було, кажу, нас 100% готовності гравців. Все-таки я вважаю, що не всі гравці в оптимальній формі підійшли зараз. Ну, але по-другому не можна, ну, не можна, бо так і є, що через ігри гравці набирають форму свою. І Маринюк, і Тригубець, там, і Фаренюк, я думаю, що будемо додати. Також у першому таймі був чи не найсуперечливіший момент у зустрічі. Сергій Піддубний виходив один на один з голкіпером, але суперник зупинив його руками. 7 метрів до воріт – це явна можливість забити гол. І це перериває. Тобто, нас приїжджали судді і нам показували моменти. І отакий от момент саме був точно нам показали, що все-таки червона карточка. Я вважаю, що не було. От однозначно. Якщо там, допустимо, десь там мені задають питання, я стараюсь говорити, що я не знаю, треба посмотреть, я не бачив, то здесь не було 100%. Поэтому які там претензії? Після того, як вибіжав президент на поле, він почав судити в нашу сторону тільки. Ну, ви це замітили, я думаю, чи ні? Ну, це теж ж можна говорити. То есть это что, запугивание, получается, судей наш? Ну это неправильно. То есть у нас опять-таки это дворовая херня начинается, когда мы тут выбежал, тут забежал. Кому это надо, показуха? Это понты никому не нужны. Я считаю, это некрасиво и неправильно. Говорячи про емоції президента, Сергій Гупаленко згадав про момент у другому таймі, коли президент «Кардинала» Володимир Валявка, незадоволений рішенням арбітра, вибіг на поле. Загалом вже другий тайм солідніше провів «Ураган». Івано-Франківці на 23-й та 25-й хвилинах провели вдалі контратаки. І Павел Будняк та Євген Валенко довели рахунок до 4-1. Все-таки десь я, може, все-таки помилився з тим, що не готові десь на 100% там от і Тригубець, і Маринюк. Що, може, десь треба було чуть-чуть варіювати составом, але знову сьогодні от нас травмувався зразу з дармовіз. Треба було перестраювати четвірки, покруїти. І це якби теж так впливає на командну гру. На 29-й хвилині Сергій Тригубець потужним ударом 1 гол відіграв. Ще 2 голи глядачі побачили впродовж 34-ї хвилини. Спочатку дубль оформив Валенко, а крапку в матчі поставив Олександр Басич. Отож, «Кардинал-Урган» 3-5.
проблем в обороне еще достаточно. И дело в том, что мы совершаем очень простые ошибки в обороне. Сегодня три мяча. Ну, каждый мяч, конечно, это ошибка, понятно. Но есть там ошибка, которую тебе создал соперник, там обыграл один в один тебя, да, это возможно с каждым. Но именно вот такие простые есть ошибки в обороне, мы сегодня их допустили. То есть мы сегодня отдали кардиналу играть первым номером, мы пытались в первом тайме, но тяжело получается. Эта площадка нам тяжело дается на этой площадке, она чуть уже, поэтому нам здесь нелегко. Но кардинал хорошая команда, поэтому тяжелая игра. Ну, я думаю, что за счет того, что мы все-таки забили 5 мячей. Мы и пропустили немало, но забили 5 мячей. Поэтому и выиграли за счет еще... В целом, так как сама гра складывалась, то хлопцы старались. Были какие-то награні комбинации, ну, десь не хватило, кажу, нас. Ще... Ну, нічого, будемо над цим працювати. Тобто, я... Ніхто голову не опускає. Це... Те, що ми будемо боротися за вихід четвірку, це точно. Як і пообіцяв Сергій Піддубний, у наступному своєму матчі кардинал продемонстрував більш вперту боротьбу. До 37-ї хвилини рівняни вигравали у Донецьку в лідера екстраліги Єнакіївця 2-1. Але в цей момент друге попередження отримав Сергій Тригубець. Граючи у меншості, наша команда пропустила. Переможний же гол Єнакіївець забив разом з сиреною. Причому взяття воріт судді зарахували лише після невеликої наради. Відеозамальовка цієї гри у телеспорті далі. Будний день, є будний день. В эти дни наши болельщики, нужно сказать, присытились футболом. Но... Масура. Масура, Курсов и Денюшкин. Потом играли те, кто не попал в четверку сильнейших. Философ Казимана также ничья. Вот. На последней секунде встречи Ромарио. Ромарио. Не порадували своїх болівальників і волейболістки Рівненської регіони. Граючи на виїзді, наші дівчата не змогли на рівних протистояти своєму головному конкуренту у боротьбі за виживання в суперлізі – Вінницькому медуніверситету 0-3-1-3. Покращити своє турнірне становище Регіна спробує у домашніх матчах проти лідера суперліги Южненського хіміка 29-30 листопада. Приєдналися до кардинала та Регіни і баскетболісти Пульсара. Вони теж двічі програли. Поступилися підопічні Михайла Переверзія у рідних стінах. Спочатку рівнян обіграли дублери Южненського хіміка 81-67. Було це минулої п'ятниці. В п'ятничному матчі совершенно випали із гри два лідера. Це Артемович Ліпін, які виконали огромне кількість спроб на атаку і з реалізацією просто... ниже среднего уровня, так мягко говоря. То есть очень плохой.
это и сказалось на игре в пятницу. Реабілітуватися за поразку «Пульсар» спробував у недільному матчі проти дублерів Дніпропетровського «Дніпра». Цього разу гра у лідерів нашої команди Андрія Артемовича та Тараса Липіна пішла. «Пульсар» кілька разів виривався вперед, але молоді дніпряни його наздоганяли. Розв'язка у зустрічі настала на останніх навіть не хвилинах, а секундах. Вбрасування, віддати м'яч в руки сопернику сотника раз і два рази просто не привести атаки, ну, я знаю, мені тяжело тут коментувати. Шанс был забить, надо было забить два штрафных, вот, и игра бы перешла в овертайм. Я думаю, что в овертайме мы бы имели небольшое преимущество. В ключевой момент мы сегодня сыграли в защите и подобрали важные подборы на чужом кольце. Владислав Смирнов сделал два очень важных перехвата, и я думаю, это чуть переломило ход встречи, и в концовке мы вышли вперед. У підсумку Дніпро 2 переміг з різницею в одне очко 85-84. Дуже хороша команда у вас показала хорошу боротьбу. Після позавчорашнього програшу від Хіміка їм хотілося відігратися. Вони показали сумасшедшу настроєну гру. Хорошо сыграли, попали дуже тяжелі броски. Молодці, гра вийшла, я думаю, для зрителя дуже хороша. Ми проіграли сьогодні по одному показателю. По допущеним ошибкам. Ми допустили 25 ошибок, соперник допустив їх всього лише 10. От, по великому рахунку, із цього складалася вся гра. Якщо б цих ошибок не було, то я думаю, гра б не була настільки напряженою, може, ми б виграли б своїх 10 очков. Таким чином, після 6 зіграних матчів в активі «Пульсара» залишається одна перемога, а відтак 12-те місце з 16 команд вищої ліги. Наступний матч підопічні Михайла Переверзія проведуть знову вдома. У неділю 1 грудня вони прийматимуть алчевський «Коксохім Сталь». У фінському місті Рука розпочала підготовку до нового сезону рівненська фрістайлістка Ольга Полюк. Саме там 4-5 грудня відбудуться перші старти для нашої літаючої лижниці. Це будуть етапи Кубка Європи. З 16 грудня Ольга перейде на змагання більш високого рівня – етапи Кубка світу. Спочатку вона візьме участь у двох стартах в Китаї, а потім ще в трьох етапах в США та Канаді. Головним же турніром майбутнього сезону для Ольги Полюк будуть зимові Олімпійські ігри, що стартують 7 березня в російському місті Сочі. Нагадаємо, для нашої фрістайлістки це буде вже друга Олімпіада. У 2010-му у канадському Ванкувері Ольга посіла 20-те місце. Футбольний клуб «Одек Оджі» вже розпочав підготовку до участі наступного року в Єврокубковому турнірі серед аматорів. Першим кроком до цього буде проходження ліцензування у Федерації футболу України. Відповідну заяву наші земляки вже подали. Нагадаємо, що саме чемпіон Рівненщини цього сезону став чемпіоном України, здобувши тим самим право представляти честь держави на міжнародній арені. Водночас отримана ліцензія буде для Одека перепусткою до другої ліги ПФЛ. Втім, чи піде у професійну лігу чемпіон Рівненщини, його керівництво поки що не вирішило. Команди «Рівнегаз» та «Феміда» із двох перемог розпочали чемпіонат рівного з футзалу у першій лізі. Відтак саме вони вийшли у лідери після двох турів. У той же час інший фаворит турніру «Славія» перемогла лише раз. Команда Сергія Дьомушкіна та Андрія Паршикова обіграла «Славутич» 2-1. Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. А от «Хіміків» «Славія» обіграти не змогла. Загалом за чемпіонство у першій міській лізі сперечається 8 колективів. Їх матчі проходять на майданчику 4-ї спортшколи. Ще 15 команд змагаються у спортзалі технікуму, технології та дизайну. Там боротьбу за медалі ведуть команди другої ліги. Команди з 8 областей України приїхали до Рівного на відкритий кубок нашої області тхеквондо за олімпійською версією ВТФ. Серед учасників – юнаки та дівчата від 8 до 18 років. Географія турніру досить широка. Крім представників Західної України, на татамі змагаються тхеквондисти з Дніпропетровська та Запоріжжя. Поначалу це для мене просто було, щоб я був самим сильним. А тепер для мене це як собственний інтерес. Тобто для мене це все, для мене, ну, тобто... Это моє любимое заняття. Загалом участь у відкритому кубку Рівненщини з тхеквондо ВТФ бере 180 спортсменів. Це вдвічі більше, ніж торік, розповідають організатори. Кажуть, могли б запросити тхеквондистів ще більше, якби не одне але. Проблемою в Рівненській області проводити подібного роду змагання є відсутність спортивних залів. Глядачі можуть побачити, що у нас можна розмістити лише дві спортивні площадки в такому залі. Для проведення більших змагань нам потрібно
розміщати і 3, і 4. Можливість проведення таких змагань є, але потрібна відповідна підтримка з боку і відповідного профільного міністерства, і обласної державної адміністрації. Незважаючи на те, що змагання проходили на 2, а не на 4 майданчиках, гості рівнем турніру залишилися задоволені. Порівняно з минулим роком масштаб змагань трошки збільшився, набагато більше команд, учасників, рівень значно вищий. Тобто він і минулого року був доволі високий відносно такого рівня змагань. Змагання організовані на належному рівні. Суддівський корпус, електронні системи присутні. Хочу зауважити те, що з кожним роком розвиток тхеквондо ВТФ у Рівненській області зростає і все більше учасників змагань. 5 років назад я був призначений відповідальним за розвиток тхеквондо у Рівненській області від Федерації тхеквондо України. Починалося це все на моїх очах. І сьогодні я бачу, що є рівень, є спортсмени, є здобутки певні. Дуже радий, що цей вид спорту у нас розвивається в Рівненській області. У підсумку найкраще на турнірі виступила команда із Івано-Франківська. Друге місце посіли представники Хмельницького. У господарів зі спортивної школи «Юний динамівець» третя сходинка. Фінал Кубка України у Львові став завершальним акордом у сезоні 2013 для провідних вітчизняних стрільців. Серед рівнян, які варто було очікувати, найкраще на цих змаганнях виступив Олег Омельчук. Наш пістолетник впевнено випередив своїх суперників на дистанції 10 та 50 метрів. Ще одну медаль Рівненщині приніс Андрій Сокол, який на 50-метрівці виборов бронзу. Близькою до п'єдесталу була і Оксана Камінська, втім вона у двох вправах була четвертою. Крім того, 7-е місце на 25-метрівці посіла Юлія Бороденко. Збірна України з дзюдо у ці дні проводить останні приготування до чемпіонату Європи серед слабозорих, що 3 грудня стартує в угорському Егері. Місце зборів, як для останніх років, традиційний спортзал рівненського клубу «Олімпійські надії». Нагадаємо, саме очільник цього клубу Михайло Романкевич є старшим тренером нашої збірної. Наш зал і наша область є базовою збірною команди паралімпійської по дзюдо. Збори практично ті, що проводяться на Україні, все время на базі нашого залу проводяться. На базі Ровенського інваспорту. І зараз якраз у нас йде заключительний збір по підготовці чемпіонату Європи серед інвалідів з проблемами зрення. У складі збірної до поїздки в Угорщину готуються одразу 8 представників Рівненщини. Це Юлія Галінська, Людмила Логацька, Наталія Ніколачик, Давид Хорава, Олександр Назаренко, Олександр Помінов та Олександр Шаблій. Одним із головних претендентів на золото є паралімпійський чемпіон Лондона Олександр Косінов. Я був вже чемпіоном Європи 2 роки тому. Тепер мені буде ще важче, напевно, відстояти його, бо суперники будуть настраюватися на мене дуже серйозно. І так, як я ще є паралімпійським чемпіоном, то всі будуть настраюватись дуже добре. Я думаю, що вони будуть обирати якусь тактику нову проти мене, проти моєї боротьби. Але ми з тренером теж працюємо над новою тактикою. Наставник української збірної впевнений і Олександр, і його партнерам по збірні вдасться привезти з чемпіонату Європи чимало нагород. Ми вважаємося одним з лідерів не тільки європейського, але й мирового дзюдо паралімпійського. Тому плануємо, що достатньо серйозно виступимо. Я думаю, що перші чемпіонами, звісно, це громко сказано, але хочемо, щоб всі були з медалями. І на сам кінець анонс. Волейболістки Регіни у суботу 30 листопада у спортзалі 26-ї школи прийматимуть Южницький Хімік. Початок матчу об 11-й годині, а в неділю у спорткомплексі ДСШ номер 4 теж об 11:00 гратиме Пульсар, його суперник Алчевський Коксохім Сталь. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.